Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. І в мене тут знов якісь непонятки з цими бур'янами. То щось там є, там немає. Це 150-й з тими граблями щось тут їздив-їздив. Хтось я ті граблі продав, бо щось вони якісь чудні. Потім купляться якісь широчезні граблі. Так, МТЗівка тут їздить. Ну, якісь... Тут нема, там є щось, я от не поняв, що воно так. Так, це такий один момент, потім я щось ще продав, на грошей побільшало. Щось я попродував, навіть вже не пам'ятаю що. А, і трошки часу мотнув. Місяць, походу, да, десь місяць прийшов. Так, а що я продав? Сілавка є. Ну, цього ЗІЛ-131 і те, як ви бачили. Це, походу, я тільки отую бур'яно... О, це 150-й. Ой, хетезік. Хетезік, хетезік. Давай, їдь. А, це вже все? Стоп, тихо. Може, я щось не знаю. Пишеш так, якби 100%. Може і 100. Я вже в часі згубився. Цікаво. Давайте карту глянемо. Так. Став почв. Удобрено. А ось тут ні. Ось тут якась полоса є. Ну і само собою, тут взагалі не вдобрено. А як так-то, а? Ай-яй-яй-яй-яй. Їдемо, понакуповуємо мішечків. Підстава. Нас підставили. Чи може в бусіку є там щось? Та де там навряд. Тобто, походу, є щось трошечки. Нічого нема? Це все насіння? Бусик теж пустий. І тільки ну, я побачив, що на одному полі у нас вапна немає. Да. Це життя. Нам, мабуть, мінімум 3 мішечка треба. Це мінімум. А то й 4. Де за оптову покупку скидки? Де скидки? Таки це буде не найкращий врожай. Так, цей собі їздить. Все зараз буде їхати. А я щось то думаю. Де ж там та прогавина взялась? Треба поскоріше, щоб все засипалося. Темпі. Так, то і на карті дивіться. Нібито туди більш синє. Але якесь і не сильно і замітно. Здесь я отут посипав. А оказується, ні. Ні. Давай тут буй. Ні, одного хватить.
поїхав, щоб все чотенько зробив. А я ледве замітні бур'яни буду збирати. Ну тут так якби пройшовся той Т-150 восьмичний. Щось той восьмичний Т-150, він з усім загрузає, він не може повертати. Я не знаю, я подивлюсь, що на нього там чи можна щось купити. Може хіба там опирскувач зі скидкою, кстати, на рахунок цього класу. А, такий опирскувач, такий ні. Він не піде на того Т-150-го. Буде з ним проблемно. Зараз буде там. Ну він розвертається і грузне зразу. Буксує, я не знаю, якісь дужики не піднімають культиватори. Нічого не роблять. Тому і грузне. Допшикати, потім нас там соя чекає, яку ще я не купив, бо мені ще грошей трошки не вистачає. Я надіюсь, її мене не вкрадуть. Соя, он скоро буде, як то кажуть. Так, я взагалі нічого не розумію. Там пирскане, там не пирскане. Тут так якби нема нічого. Якийсь опирскувач зі скидкою в 95%. Дивіться, тут якась полоса є. Ага, потім там якась. Що це таке? Не знаю, чи вам замітно на екрані. Але я це бачу. Так, треба вже сюди переїжджати. Так, мабуть, до самого кінця. Я догадуюсь. Ще ж вона на всю ширину. Ну, але все одно треба. Все займає чуть більше вічності. Можна зістаритись. Так, там вже майже докроплено. Їду я на базу. О, це поле і потім те гігантське. Тоді все. Тоді тільки останеться його молотити. Не знаю, на жнива вже хочеться якоїсь мега-супер комбайна купити. Зараз гляну приблизно скільки коштує на продажу наш фарейдон. Пам-парам-пам-пам. Так, так, не туди дивлюсь. Треба ось тут дивитись. Мда. За їх ціну обох можна купити жатку до якогось мотоблока. Таке життя. Так, ну будемо зараз дещо перевіряти. Мабуть, тут все, вже нема бур'яну. Що значить коричневе, не коричневе, ніхто не, ніяк не зрозуміти. Що це таке, чого воно сіре?
Тут сіри. Щось взагалі не зрозуміле. Лети на базу. Поїхав. Давай, давай, давай. ЕТЗ-шка буде далі працювати. І так, мені, мабуть, прийдеться продати там чи жита трошки. Ну, зараз гляну, що там вигодній. Хоча там буде що одне, що друге. Так, де воно у нас там сухе, сухе. 14. 10. 13 буде. А це буде 17. Різниці нема. Їдемо за житом. Да, я б хотів його трохи продати, можна було б не їхавши, але там, мабуть, так не вийде. Вона зразу все продасть, що в мене є. Тому будемо самі вручну. Так, я не поняв. Ах, ти за що вже досипає? Так швидко. Я надіюсь, що от в цьому році просто не виросте більш, як воно гірчиться. І ХТС не, ну, вдобрить ще оце поле і не потопче, не зруйнує ворожаю. Да. Чуть би не переїхав. Так, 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 якщо 14. Закуп 10. Які нам треба? Не туди під'їхав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Десять – це 140. Гарбузіння якесь. Зразу і те теж повне взяти. Нам же за щось треба йому лутити. Нормальна струя, потужна. Сухе пойде і легше має бути вести, чим не сухе. Зразу і продамо десь воно тут сейм авто, а якось його там вже забувся. Агросейв. Агросейв. Грязючка на кабіні. Да, зів у нас довго. КамАЗ проданий, бро. Проданий. Цей нормальний, єдиний зів, якого нормально виконується автовигрузка комбайном на полі.
Блін, гроші помалень посиплюся. Що тут так вже можна купити? Давай, давай, давай. Купити. Да, зовсім трошки у нас запасик. Зараз підемо спати, а там уже. А там уже і молотити. Тиць пердиць. Чуть грошеняток зараз нам дадуть. Зе. Ей, братишка, ти почему? А, вже треба їхати на останнє поле. Так, врожай не топчеться, і це бомбезно. Це є круто. Точно не давить? Ні, не давить. Так, що там? Дивіться, звідси видно, що соя співа. Нормально. Так, два треба круга робити. А, і так само і там теж добре розкидати, не забутись. Все, відлучилось. Уїхав. Уїхав, братишка. Єее, соя наша, соя наша. Заводимо, заводимо. Так, стрілаш. Стрілаш. Чому ти не хочеш? Давай. Ого, а. Вона вибирала не ту техніку. Надіюсь, за цю березу не зачепися. Поїхав? Що ти ждеш? Вісь. Забереза. Ой, дурбеце, ой. Що вона робить? Яке вона дурне. Він доїде, в общем, зараз десь там. Придурочне, я не знаю, мене зараз це вб'є. Їдь, каліка, нормально. Створіння ти тупе. Це жесть просто. Хто таке бачив? О, ну, боком їхати краще. Це жесть. У мене нема слів. Тупе створіння. Позорся, онучо. Дон, чого ти нормально не їдеш? Ти нічого не можеш нормально робити.
Продам я цього дона, продам. Що вже не хоче, так? Вже що мішає? І? А я? А де інтерфейс? Що за прикол? Все без інтерфейсу, да? Інтерфейс. Прикольно. Я, що я тепер зроблю? Інтерфейс покинув чат. Так. Так. Інтерфейс появився. Я зараз його знову не стане. За цих передурків комбайновських. Follow me називається мод, який починає повбасити дона. Тис. Тин. А ви що, він не в'їхав в дерево? Як це так? Це нереально. Такого бути не може. Це й буде в нас основним робочим. А це як його? Джон Джонич. Количество поворотних полос. Ну, хоч одне. Поїхав. Джун. О, знов почалось, да? Знов мама в мене руки з дупи. Зупинись, будь ласка. Пожалуйста. Так, що тут у нас? Де стоп? Стоп і до. Цікаво, чому. Чому так намальовано? Там є, тут нема. Дивимось, хоп. Це воно рішило, що це пряма лінія. Ми будемо лупашити, от скажеш. Да. Ось так і живем. Да, мабуть. Хотілося б все швидко змолотити, але так не вийде. Так ніколи не виходить. Так, сідаємо в синич. Ой, колісного трактора. Давай, їдь скорій.
То фарм не знає, куди він буде сипати. Де болото? Отам болота багато знизу. Щось я не бачу комбайна червоного. А він десь там в кінці. Куди треба зіла відправити. А я навіть не знайду. А, він. Ні, я навіть гушити не буду. Так, ти щось не так робиш. А, правильно все. Газю, газю і поїхали. Як навалює, ви подивіться просто. П'ята передача. Це злітає. За чуби? Що це таке? Що за чубака? Там якась вода стоїть. Так, ні, не багато, хай стоїть, гуде. Мапки завжди путаю. Так, напрямок хочу глянути. Більш-менш воно. Вперед. Це 150 аварійка думає? Ні, це так здається. Показалось. Так, це в нас здається, в якому місяці я буду продавати все оте. Врожаїще. Чищений, очищений. Ого, вже така ціна. Декабр. Не поняв. Очищений? А, очищений, мене ж сушений. Ой-ой-ой-ой-ой. Декабр. Там буде кучу грошей. Нас засипали просто. Хоча, це не точно. Так, я не поняв, а що він стоїть? А, в нього не стоїть авторозгрузка, мабуть.
Треба вімкнути саморозгрузка активно. О, це він тут наробив таке. Що це? Це недопустимо. Тут обривчик нормальний. Звідси, звідси все видно, якась річка прикольна. Їде покупати. Ой, і на жатку опустить. Перетоптав усе. Нічого не бачу. Сип, сип. Воно не виглядає на 14 гектарів. Тут взагалі мало поля. Воно просто це все посчитало. З ровами. Ну, що ж так, дивіться. Понятно. Я з ним понятно. Молодой чоловік. Зовсім якісь малесенькі. Таке відчуття, як 10-гектарні поля більше виглядають. Так. Ми поїхали далі, молотити і далі. Бункер Дона. Джон-Джон. Гляньте, скільки я молоцав. Ай, 6 кубів. Не поняв, а той, що катається. Не кажіть, що він їде до мене. Та дуринда. Ні. А, я думав, він сосну шукав. Дивіться, мотор дригається. Як шокові, який реалізм. Це взагалі їде сам по собі. Так, а що ХТЗ? ХТЗ працює. Я щось думав 40 кубів, да, я щось таке, наче там не буде 40 кубів, бо тут нема 14 гектарів. 14 гектарів це якби з тим вов с'їм 14. Так, дивіться, там можна ще виорати і буде більше поле. Да, вирівняти. Взагалі по прямій, да, по прямій їду.
прямая линия. Чики-брики. Доволі нудно. Мамотити. Камазяки. Такий, оце кузов. Оце понімає 26 кубів. Ні, ну саме круте це, звісно. Ось таке купити. До МТЗа. Да. Поставил на поле. Сколько? 200 кубил? 214. Ууу. Потужность всего 400 коників. И потягне оцю. Як воно повертає? Я не бачу ніяких цих. Що, їде тільки прямо? Може тільки прямо їде. Що там, тиск в системі якийсь високий. Акумулятор заряджається, температура соточку показує. 105. А ні, ми гріємось, треба глушити. Пилюка. Я ж то комбайни не поладив. Яй-яй. Так, дивіться, куди вже він їде. Щось він там ворочається. Чи це він так молодце є? Це капець. Хоч би якийсь тік-ток був в цьому комбайні. Те-те-те-те-те. Оце ще викупити. Скільки тут буде? Гектар 11 може. Та ні, тут теж 10 буде. Щось не сильно і хочеться його і купляти. 8. Ще всякі кусочки. На 5 гектар. Півтора. Півтора і хай півтора, 3. 4, 7. 4, 7. 14 гектарів. Тільки поле теж форми. Дупи оберігена. Сюди треба їхати. Всі краї незвідані. Ось ці поля. Да, там же як заїдеш, то так і будеш жити там на тому полі. У-ху-ху. Да, мабуть, треба буде завершувати відео. Скільки і що там у нас його вийде, побачимо, знаєте коли? Правильно, в наступному відео, так що підписуємось, пальці тикаємо, на дзвіночок обов'язково нажимайте, там
от відосики не пропускати трансляції, якщо вони якісь і будуть там. То щоб не пропускати, то звісно нажимаємо на дзвіночок. Бо підписників у мене дуже багато. А от переглядів менше, ніж підписників. Ну, якось так. Всім добра і до побачення.